Ось у цій кімнаті ще донедавна була бібліотека благодійного фонду «Неємія». З часу вторгнення Росії в Україну її переобладнали. Тут встановили матраци. І нині кімната стала тимчасовим домом для трьох сімей з Харківщини. Пані Людмила живе тут уже 2 тижні. Все хорошо, спасибо. Условия прекрасные. Вчера прислали фотографии уже в наш дом. Это самое, не бомба попала, а осколками стекла побила. То, что там рядом, возле второго дома, упала эта самая граната. Ужас, страшно даже подумать об этом, что там делается. Так что уже думали быстро возвращаться, тут непонятно, возвращаться куда, если там все разрушено. Так само переобладнали і кімнати дитячого садочку на території. Всього тут нині проживає більше 200 осіб. Ми є центром прийому вимушених переміщених осіб, компактного проживання. У нас більше 200 осіб проживає. Ми, у нас садочок, школа, ми їх переобладнали. Навчальний центр, який так само ми переобладнали на прийом, на проживання, харчування, надання соціальної, психологічної, юридичної допомоги. Це те, чим займаємося. Ми також займаємося евакуацією за кордон. На території організували намет з гуманітарною допомогою. А ось тут у кафе тимчасові жителі фонду харчуються. Тут харчуються щодня ті люди, які в нас тут проживають. Це ще закінчується обід. Тобто у нас така система, що приходять, набирають, скільки вони хочуть. Давайте я вам покажу наших дівчат, кухарів. Ось наші кухарі, улюблені. Це тетя Аня. Це взагалі золота людина. Вона тут у нас цілодобово. На вечерю плов з свининкою, морковка по-корейськи, хлібчик, компотик. Пані Любов із Краматорська в Ужгород приїхала недавно. Жінка досі налякана, просить не показувати її обличчя. Вона стала свідком ракетного обстрілу залізнодорожнього вокзалу у рідному місті. Ми тільки зайшли в саме це приміщення, вовнутрь. І одна ракета прилетіла, почала тут. Начало взрываться, стекла сыпятся, а стекла так вверху, на маленькие кусочки. Забежал парень, мы кто были, забежали так в кабинку, там же этого нету стекол. Забежал парень и кричит: помогите, помогите. А когда вышла, у него левая рука, и тут в области локтя, вот снаружи, курточка висит, и такая дырка, и рука висит. И выхожу, а с левой стороны лежит парень, молодой, убитый. И у него вот так вот прям джинсы как-то вот так заскочили у плавка, и голова налево повернута, и он мертвый. Я стала бежать туда, в здание. А перед вокзалом записывали женщин с детьми. Там шел на Хмельницкий поезд. Коляски валяются, палатки нету. Там как гуманитарка вот это давали. Палатки нету. З жахом згадує події 8 квітня. Нині їй доводиться проходити психологічну реабілітацію. У фонді для цього працюють відповідні фахівці. Житло для постраждалих українців внаслідок російської агресії тут надають тимчасове. Після реабілітації тут волонтери допомагають жителям знайти житло, зокрема за кордоном. Наразі працює на евакуації жінок та дітей за кордон. Веземо, селимо, харчуємо безкоштовно до багатьох країн. Ми збираємо людей саме тут і стартуємо з нашого центру, щоб люди не йшли через кордон, я не знаю куди і так далі, і так далі. Тому вони їдуть саме звідси. І вже там німецька сторона, їх зустрічає. Моя, так сказати, місія, я домовляюся з німцями або з іншою країною. Пані Любов із Краматорська наразі не визначилась, що робитиме далі. Але всім серцем жінка вірить, що вже найближчим часом зможе повернутися у рідний дім, у вільний, український Краматорськ. Все время надіюся, вірю. От це ж зараз буде тут на Донбасі, от зараз. От це буде рішаюче. Вони хочуть Слов'янськ, значить, забрати Краматорськ всю Донецьку область туди. Ну, я так надіюся, що цього не буде.